Фольклорний колектив «Намисто» – відносно молодий гурт з Дубровиці. Нині музиканти приїхали до Гощанського району на фестиваль народної творчості, історії та побуту «Красносільські вітряки». Ми багато познайомились із новими колективами, показали себе, запросили багато кого в гості. Ми дуже вдячні всім, хто це свято підготував. Схожі відчуття і в інших гостей фестивалю. Вони радо частуються красносільськими пирогами та козацьким кулішем, беруть участь в конкурсі на краще народне вбрання та спостерігають за хлопчачими забавами. Я рада бути на цьому святі, рада бачити своїх бувших колег, рада зустрічі з ними і рада цьому святковому настрої. Кожного разу інші колективи, кожного разу інші емоції, інші відчуття. Красносільськими вітряками фестиваль називається недарма. Він проходить в одноіменному селі біля раритетного млина, якому вже понад століття. Люди перепитують, а чи будуть вітряки? І просто чекають цього свята. Не треба запрошувати вітря, не треба ходити збирати, як часом буває. А люди самі чекають і приходять на це свято. І це є дійсно народне свято. Цьогоріч народне свято зібрало 33 аматорські колективи з різних куточків краю. Але організатори бачать, як надалі влаштовувати ще грандіозніше дійство. Так як крила у вітряку з кожним роком все розкручується сильніше і сильніше, з кожним роком наш фестиваль набирає все сильніших і сильніших обертів. І я дуже сподіваюся на те, що цей фестиваль з 2017 року матиме статус всеукраїнського фестивалю народної творчості. Володимир Струс, інформаційна програма «День».